Усім привіт, друзі! Ось таку карамель ми сьогодні будемо робити. Карамель ручної роботи. Повністю з натуральних складників, а також такі лоліпопи. В цьому відео якраз покажемо, як зробити таку карамель своїми руками. Делимо так, хоп, хоп. Ну, без вуликого, так? Машинка вийшла, бачиш? Так. Ну, все, давай, їж тепер. Ну, що, не гаряче? Толіка, у мене є. Не гаряче? Смачна? Клас. Ну, кобиться, щоб не заблуднитись. Правильно. Дивіться, яка вийшла. Можеш квіточку зробити? Як? Отак шпателя, дивись. Отут, отут, отут такі пораз. Отак. Отак. Раз, і потім ще там два. У мене вийшла машинка для мене. Машинка?
Ліпопек. Ліпопек. Ось такі в нас карамельні вироби вийшли ручної роботи з повністю натуральної карамелі, тобто ці цукерочки безпечні, їх можна діткам, на них немає ніякої алергії. Кому сподобалось це відео, кому воно стало корисним, будь ласка, підписуйтесь на наш канал. Смачні цукерки? Підписуйтесь на наш канал, бабасіки. І ставте лайк. Покажи ще раз, який лайк. І ставте лайк. Підписуйтесь. Отакі лайки. Отакі.